Dobrý večer, дорогі глядачі. Нині якраз перед виступом так званих headliner в нашому українському фестивалі Blur West Village. Це є репрезентант без обмежень із Києва, пане Сергію. Ви на сцені будете, може, за півгодини. Приємно дякуємо, що ви тут з нами. Скажіть, що ми можемо очікувати від вас на сцені зараз за тих півгодини? Ну, по-перше, очікуйте, і от вона є, від нас вам вдячні за запрошення. Дуже нам тут подобається. І ми зіграємо, насправді, частину нового альбому, який називається «Мільярди». Ми нещодавно його презентували. Але, окрім того, ми зіграємо кращі пісні, які ми натворили за 20 років свого існування. Буде та програма, яку, як правило, від нас очікують люди в Україні. Маю надію, що від нас і очікують і в Канаді, на українському фестивалі. Ми тут фестиваль організовуємо вільним входом, тому що маємо спонсорство дуже-дуже багато осіб. And I would like to introduce right now a sponsor that brought in, gave us, helped us with the flights of Без обмежень from Kyiv. And we'd like to invite Mrs. Karen Evans from LOT Polish Airlines. Hello. Thank you so much. On behalf of LOT Polish Airlines, we're really happy to be part of this festival. You may not know, but LOT has been flying to Ukraine from Warsaw for over 50 years. So we are very, very happy to serve the market. We've got daily flights from Toronto to Warsaw on our wonderful Dreamliner airplanes with connections to 6 airports in Ukraine. So I hope when you're planning your next trip to Ukraine or to Europe, to please think about LOT. We'd love to have you on board. I would like to honor Turkish Airlines that helped bring in 5 of the Без обмежень bands here tonight. So we welcome Ayhan Ugur. Thank you very much, Ayhan, for being with us. Thank you. Good evening. Great pleasure to be a part of this event. On behalf of Turkish Airlines, enjoy the event. We are really proud to bring the band here. Enjoy the night and weekend. Thank you. Слава Україні! А як можна окреслити ваш стиль, чи вашу музику, чи ваше думання музики? Я навіть не знаю, як назвати стиль музично. Ну, це рок-музика, безперечно, але головний акцент особисто для мене в музиці, яку я роблю, це важливість меседжів, які ми несемо в текстах. Тобто для мене найважливіше – це все ж таки тексти і лірика. Це ті думки, які доносяться піснями до людей. І найголовніше, щоб тут в людей щемило, а по руках бігли мурашки. От тоді все добре. Ми досить романтичні, але при тому всьому ми багато приділяємо уваги патріотичним моментам. Моментам, які повинні об'єднувати націю і нагадувати їм про те, хто ми є насправді. Ми є велика, успішна вже, а в майбутньому ще більш успішна українська нація. Скажіть, що можна сподіватися, за чим повинні ми, скажімо, шукати, скажімо, ліричного у вас, а з другої сторони, що патріотичного? Ну, ми зараз це все почуємо, важко це описати словами. Насправді, якщо ми говоримо про ліричні пісні, то Сергій Танчинець пише про ті почуття, які кожен з нас на цій планеті рано чи пізно переживає. Закоханість, сум від розставання, радість від знову воз'єднання, якісь моменти ностальгії за минулим коханням, моменти надії на майбутнє кохання. Всі ті почуття, які рано чи пізно ми дійсно з вами переживаємо. Є пісня «Без неї», так? Є таке? Це ніяк, так. Ну, тому що без вас також є кохана дружина, певно, що і в мене вона є, і в багатьох, у всіх, певно, що мужчин, добрий вечір, є кохані дружини. І рано чи пізно ми розуміємо, що без цієї дівчини нам ніяк просто, тому що ми би були неспроможні жити на цьому світі. Тому що без любові людина не може жити. Бо ви знаєте, я.
іншого боку, є пісні, які розповідають нам про те, що ми живемо, я живу в Україні, і гурт «Без обмежень» живе в Україні, в якій на сьогоднішній момент існування нашої держави відбувається війна, на жаль. Загинула величезна кількість людей, більше 13 тисяч людей. Це все відбувається виключно через те, що стадія російсько-української війни, яка відбувається вже, мені здається, років 400, на жаль, зараз прийняла активну форму. Ми живемо в часи, коли в нашій державі відбувається російсько-українська війна активної форми. І гинуть фізично люди. Це надзвичайно погано. Мені хочеться, щоб пісні, які ми співаємо про цю всю ситуацію, нагадували людям про те, що ми живемо у воюючій країні, але 94% населення нашої країни має можливість водити дітей до школи, ходити на роботу, збиратись на концертах українських артистів і взагалі почувати себе вільно, не відчувати тієї війни. І це все відбувається виключно завдяки військовим людям, які знаходяться на лінії розмежування і, на жаль, ціною свого життя і здоров'я бережуть мир у всій іншій великій частині України. Цих людей неможливо забути, не потрібно забувати, про них завжди треба пам'ятати і бути їм вдячними. Ми хочемо, щоб люди, слухаючи нашу музику, про це згадували. Мені хочеться, щоб цією піснею ми згадали про всіх полеглих за нашу з вами державність. Моя країна. Давайте разом її заспіваємо, друзі. Ти плакала щоночі, що ти сама є, що холодно на дворі, а за вікном зима. Ти так хотіла в небо. І чи можете сказати, як вам це здається в Україні, як взагалі другим і взагалі стан творчості в Україні в ці надзвичайно тяжкі часи? До Революції Гідності все було дуже погано. Я вам скажу відверто, тому що український шоу-бізнес був абсолютно не направлений і не орієнтований на українського слухача. Він відверто працював в бік Москви, тому що там великі гроші, тому що там, перепрошую, замовлення для виступів і так далі, там багата публіка і так далі. І весь український шоу-бізнес, включаючи рок-музику, в майже 100% працював в той бік. Були виключення. Але після Революції Гідності, після того, як на Майдані загинули сотні людей, почалась війна, нарешті українське суспільство зрозуміло, що з півночі, на півночі в нас є трабл, в нас є проблеми. І нам не потрібно контактувати в культурному плані з державою-агресором. І ми почали звертати увагу самі на себе. Люди почали звертати увагу на українських артистів, ходити до них на концерти, купувати їхню музику. І це попит формує пропозицію. І це сформувало пропозицію в українському сегменті, в сегменті шоу-бізнесу на українській території. І українські артисти почувають себе набагато краще, ніж 6 років тому назад. Українські артисти, хочу тут зробити слово на акцент на слові «українські». Ті артисти, які думають про Україну, які вважають за потрібне робити український продукт для українців на території України. Тому ми відчуваємо себе вільно. Багато наших колег, рок-музикантів, поп-музикантів в тому числі, почувають себе набагато краще, ніж було це 6 років тому назад. Але нема межі вдосконаленню, тому ми всі працюємо над тим, щоб працювати ще краще. Нам малюють нові герої, голоси їхні добрі вже чуті, а навколо старі пороки, злості праведної повні груди. Бийте мене, я не впаду, зацілуйте, ай так, правда моя. Ви хоч вбийте мене, та я знов стану. Тут мати моя, тут діти мої.